Тільки кіно буде, да? Курочки, вони вас так чекали. Так вас чекали. Так, для новачків, хто прийшов, ми ще раз представимося. Мене звати Катерина, це Джамал. Ми працюємо в Нідерландській раді біженців. І ми займаємося тим, щоб допомагати українським переселенцям тут в Нідерландах жити, працевлаштовуватися, поступати в університети, знаходити школи і так далі. І ми дуже вдячні Наталці за те, що співпрацюємо з нею. Пані вона... Колби. Так, тут вчителів називають Мефрау Болдуєва. Сідемо рівненько. Співаємо гарненько. Може так робити, робить ру. Так, пам'ятаємо. Поїхали. Дихаємо лише носом. Залишається в школі, але вони мають працювати, мають змогу працювати в школі і також по нашій методиці вивчати голландську мову, а також мають змогу навчатися в українській школі через цей лептоп. Ясно. Вони тут заряджаються, да? Так? І щоб діти не дуже далеко їздили до школи, тому зробили цю школу тут. Для того, щоб вони могли, ну, ближче я зрозумів, там, де вони... Тільки українські діти. Тільки українські. А взагалі ви спілкуєтеся з іншими дітьми, тобто вашого віку, з голландськими? Тут може... Ну, там є кілька слів, там, привіт, пока, там, як діла. А скільки ось часу? Я розумію, що всі ви приїхали у різний час. Але от в середньому скільки ви вже вивчаєте мову? З літа. З іюля. І щось таке вже є, типу, можете привітатися, щось сказати там. А ось, наприклад, коли ви самі ходите, наприклад, в магазин, і ви намагаєтеся розмовляти голландською мовою чи більше англійською? Голландською. А вам відповідають, мабуть, англійською. Ну, ви навіть на автобусі самі їздите? Да. Так. А привозять як? Самі. Вони самі їздять. Самі добираються? Вони з Лохема. З Лохема Данилі. А як, з якого віку тут за місцевими правилами можна самостійно, щоб дитина добиралася до школи? Ну, в принципі, початкова школа від 4 до 12 років, вона завжди недалеко знаходиться. Тобто діти або пішком йдуть, або вони на велосипедах, або батьки приводять. Тобто вони можуть навіть до 12 років самі добиратися? Так. А вже після 12 вже йдуть, вони так називаються велика школа, як у нас вже загальна середня школа. І ну, загалом завжди на велосипеді або на автобусі. Я думаю, що в нашій школі більша нагрузка. Або можливо, тому що зараз у нас як іде перехідний період з вивчення просто голландської мови, а потім буде перехід у звичайну школу, і там, можливо, буде така сама нагрузка. Але зараз мені здається, що, наприклад, в моїй школі в мене було більше уроків. По часу воно приблизно було так само.
можливо, трішки довше, але навантаження було більше. Ну, тобто починається день, просто і такі ж уроки, правильно? Так. Ну, ми зараз просто вчимо голландську, іноді у нас математика, але ми там вчимо термінологію математичну, там плюс, мінус, дорівнює. І... А, ну і музика у нас ще, і фізкультура. історія. А, історія голландська, так, у нас ще є. А голландські пісні співати чи ні? Та нам поки голландську треба вивчити, потім вже пісні співати. Тут дуже багато правил. Тобто я готую їх до те, що у Голландії це країна правил, Рейхелс. Багато правил, і вони мають просто їх виконувати і приймати. А, наприклад, які от саме суворі правила? Ну, наприклад, урок починається, тобто телефони зразу у бак такий складається або в сумці. Тобто не можна використовувати. А ось зараз у дівчини я бачу телефон. Ну, це пауза. А, вони забирають? Так. На урок. І якщо схоже на паузу можна брати. Або не запізнюватися, тому що дуже тут строго з цим. І я як їхній класний керівник готую до реального життя. У нас є система в комп'ютері, там, де я заповнюю кожного дня, як дитина себе на уроках, якісь оцінки, чи які у нас були диктанти, чи була дитина, чи не було дитини, і яка причина. І також я можу написати, що, наприклад, запізнився без причини, або там погано себе вів. Але в нас є правила в школі, що якщо три зауваження, то йдеш до директорки. Четверте, наприклад, прийдуть батьки. Це називається школа ІСК, і ми частина Асінг ліцею. ІСК перекладається як Інтернаціонале Шхакл клас. Це бітейкін міжнародний, означає міжнародний перехідний клас. Що це означає? Що ми дітей готуємо до справжньої голландської школи, і головна ціль – вивчити голландську мову скоріше, а також вивчити голландську мову не тільки взагалом, а також, наприклад, у нас є книжки з математики. Тобто ми вивчаємо, що таке плюс, що таке мінус. Тому що в них буде потім математика, і вони просто не зрозуміють. Українські діти, я кажу їм, що вони маленькі професори, тому що рівень математики набагато вищий. Бачиш, я ставлюся до всіх з повагою. Я залишаю... Це шкільні правила, так, які на батьківські збори. Я вимикаю свій телефон. Вони зразу отримали. Якщо вони записуються в цю школу, вони і отримують це. Тобто кожна школа, ну приблизно, що респект, там, не запізнюватися і слухатися вчительку. І директорку. А директорка, вона якісь уроки проводить, чи вона тільки директорка? Ні, вона екстерн, тімлайдер і... А я як і унікальна ситуація тут, що у нас є український, я сама вчителька голландської мови з дипломом MT2, це значить голландська мова для іноземців. Я викладач, і також у нас є викладачі голландської мови, і в нас є викладачка, викладач фізкультури, і в нас є українська викладачка музики. Тобто, ну, нам повезло. І ми розпочали зараз роботу, і дітям подобається. Неофіційно з 4 до 18 років вони мають навчатися. Кожна дитина в Голландії має право на освіту. Але офіційно з 5 вони мають вже з 5 років мають йти в школу. Тобто, якщо дитина не пішла в школу в 5 років, то їй можуть вже звернути увагу влада, тобто чому дитина не в школі? Муніципалітет. Є освітянський менеджер, який, ну, всі діти, у них є БСН-номер, і вони дивляться, вони запрошують дітей, що ви повинні йти в школу, ви маєте обрати, ви маєте право обрати школу там, де ви проживаєте. Тобто все це через
Що діти мають вміти, коли вони приходять до школи? Вони мають там вміти писати, читати? Це дуже велика різниця між українською освітою і голландською освітою. Вони, діти мають прийти до школи, і там вони все навчаться. Тобто вони приходять, їм дають всі там книжки, аркуші? Так, все. Початкова школа від 4 до 12 років, мають бути тільки портфель і люнч. Бокс, коробочка для обіду і вода. Тобто діти не їдять в школі, як у нас. Їх не кормлять, вони самі приносять з собою їжу. Це єдине. І фізкультурна форма. Які справки вони мають приносити там, з медогляду, що вони здорові? Ні. Це медицинська інформація, вона приватна. Вони можуть тільки запитати, чи хворіє дитина, що ми маємо робити, щоб дитина могла спокійно йти до школи і вчитися. Це єдине, що вони можуть запитати. Тут у нас загалом вона схожа, але і не схожа. Тому що тут початкова школа, це в них 8 класів, перша група до 8 групи. І коли дитина, наприклад, щось не співає, то вони можуть її залишити в тій групі. Тобто, може, він може і в 6-й групі залишитися, і в 7-й. А якщо він дуже дитина така талановита, вона може якось перескочити? Вона може перейти і може піти вже в велику групу. Вже є такі випадки, що дитина 9 років, 10 вже йде в атанеум, це найвищий. Взагалі, всі діти навчаються в групі, але в них також є своя програма. Тобто вони дивляться, що дитина може, і вони дивляться не, що дитина не може, а що вона може. І яким чином допомогти її навчатися. Старша школа, там вже є 4 рівні. Якщо після 12 років вони здають тест і обговорюють, чи дитина йде в ту школу, чи в ту. Який рівень? Є базис, є кадер, є теоретіш, є гаво, це як вже коледж іде, і атенеєм, це ліцей, вони латинь вивчають, наприклад, і дуже багато. Тому всі діти, котрі закінчують тут, наприклад, нашу школу, вони їх переоцінюють, як вони ГАВО, ВВО закінчили. Тому що в нас дуже велика програма. А які от предмети навчають? У нас, наприклад, є хімія, фізика, там, я не знаю, біологія. Тут є також такі предмети? В нашій школі зараз ні, але... Загально? В загальній так. Так. Також є і хімія, але і фізика. Але залежно від якого... якої течії ти вибрав, бо саме базис, там де багато практичного навчання, тобто ти хочеш бути поваром, тобто ти навчаєшся, щоб мінімум теорії, практика, але вже якщо теоретичний течія, там вже є і хімія, і біологія, і ти маєш вибрати, це як наш професійний коледж, ти маєш вибрати, чи ти в сферу діяльності, чи ти, наприклад, галузь техніку, то в тебе є і фізика, і англійська, і німецька. Вони вибирають пакети предметів, і вони, які вже з третього року, вони вже готуються отримати диплом. З третього року вибирають пакети. А такі як ГАВО, це як коледж, і атанеєм, це як ліцей, то в них ще більше є теоретичних пакетів. Тобто, в принципі, схожа наша школа по предметам схожа на ГАВО ВВО. Тобто, це вищий рівень. Тобто, що все вивчити? Після ГАВО ВВО вони йдуть ГАБІО, вища освіта. От яке є право учня, наприклад? Що він може... Якщо, наприклад, він може не зробити там домашню роботу, він може там не піти на фізкультуру, там, тому що в нього немає настрою. Ну, головне право, що вони мають право на освіту. Але якщо вони знаходяться в школі, також є
право на освіту, але тому що ти навчаєшся і ти обов'язково маєш ходити до школи, обов'язково до 18 років маєш отримати диплом і якийсь внесок в своє майбутнє зробити, то в кожній школі є свої правила. І зрозуміло, що ми працюємо з дітьми. Сьогодні його день, завтра, можливо, не його день. Тобто, якщо там щось заболіло і він не йде на фізкультуру, дитина, то вона може мені підійти до мене чи до вчителя фізкультури і сказати, що щось мені погано, але він, дитина, має йти на фізкультуру і просто посидіти, подивитися. Тобто, в Голландії вони дуже... дуже ціниться, щоб діти вважається важливим, щоб діти були разом. От у нього є клас, група, і вони мають бути разом. Команда. Так. Командна гра. Так. Є, значить, якась творчість? Є і творчі, такі, як, наприклад, драма, або театр, або уроки, як у нас, труда. Тобто є різні, в великій школі є приклад, в нормальній школі в них уроки починаються о 8:15 і закінчуються о 4 години. Тобто них... Ось урок труда, ви розказали. Він поділяється, наприклад, як у нас, для дівчат, для хлопців? Чи вони разом щось роблять? Ні, вони, в них є такі, як вони як мастер-класи роблять, тобто як секві вони обирають. Є такий варіант, але просто є завдання, наприклад, зробити підставку для телефону. Uh-huh. Тобто вони роблять всі. Наприклад, зробити такий портрет на малюванні. Uh-huh. Тобто вони роблять всі. І є такі діти, я не хочу, ти маєш робити, як можеш. Тобто це також перевіряється, як дитина розуміє завдання, і як вона, яка в неї моторика, чи вона може щось робити, і тут багато аспектів, на які звертається увага. Не тільки школа – це комфортна зона для дитини. Тобто все для дитини. І дитина як центр, і ми спілкуємося з дитиною безпосередньо, а також спілкуємося з батьками, з доцентами, вчителями дитини. І також в кожної школі є ортопедагог, є діти, які дуже рухливі, такі неспокійні. Тобто треба, ми з батьками маємо і з вчителями маємо поговорити з дитиною і вияснити, в чому питання. Перший, як у нас класний керівник, перший, вони називаються «Ansprechpunkt». Перша людина, з якою ти маєш поговорити, якщо є питання, ти можеш сказати, що добре, там, наприклад, померла бабуся у учня, і ти бачиш зразу, що щось не то, і ти можеш сказати зараз, чи на перерві, от тільки поговоримо наодинці, і, в принципі, як і у нас. Тут в кожній школі є свої правила, у нас також вони тут написані. Тобто у кожного вчителя є телефон і імейл-адрес ментора. І це безпосередньо, не кожен вчитель є класний керівник. Тобто ментор, кожна група є, там є цей ментор, і у вас є телефон ментора і імейл. І ви можете самі подзвонити. Але, батьки можуть подзвонити. Але і подзвонити і вчителю, і подзвонити ментору, і подзвонити директору навіть. Якщо є якісь питання, двері завжди відкриті. А зайти в школу можуть? Вони краще люблять, щоб в Голландії, щоб все повідомили. Щоб спочатку сказали, що в мене є питання, чи можу я назначити зустріч. Скільки можна пропускати школу? Яка є поважна причина? Які справки можуть прийматися до уваги? Що не прийматися до уваги? Якщо дитина хоче поїхати, батьки хочуть взяти дитину з собою у відпустку, але це з канікулами не співпадає. Як це працює? Якщо дитина хоче поїхати в Україну, наприклад, на 2 тижні, як це робиться? Діти мають ходити до школи. З 4 до 5, це неофіційне, коли вони починають йти в школу, ви
можете обговорити цю ситуацію, як батьки, сказати, що поза канікулами можете поїхати і взяти там, кудись поїхати. Якщо дитина хвора, то має до, як і у нас, до з 8 до 9 вони мають позвонити до школи і сказати, що дитина сьогодні захворіла, вона не прийде. Але мають це робити батьки, а не діти. Звісно. Тому що іноді я не можу підійти до телефону, вони можуть мені написати смс, WhatsApp. Тобто це достатньо. Ніякої справки не потрібно, тому що тут йде система довіри. У кожної людини є свій домашній лікар. І, в принципі, тут в Голландії вони не зразу йдуть до лікаря, вони трошки чекають. Вже тут друга система, і ніякої справки, що дитина одужала, також не треба. Ви маєте деякі школи достатньо подзвонити, що, наприклад, в понеділок він захворів. І я знаю, що вівторок сьогодні його нема, середа нема. Ну, і якщо в четвер мама не дзвонить, то я маю сама їй подзвонити, спитати, як справи. То, в принципі, 2 дні ще можна не дзвонити, 3-й, в принципі, батьки повинні подзвонити, сказати, що він ще не одужав. Якщо більше, ніж 5 пропусків навіть за здоров'ям, вони можуть вже спитати, в чому справа. А якщо просто хочуть подзвонити, сказати, от ми хочемо поїхати до України на тиждень. Це можливо? Спочатку було можливо, але зараз вже це неможливо. Тобто це не поважна причина? Ні. Є тільки причина, ти маєш, якщо там якісь ситуації в сім'ї, чи, наприклад, хтось одружується, чи якийсь юбілей, то батьки мають за 2 тижні до цієї події, мінімум за 2 тижні написати заяву. У кожній школі є спеціальна заява, щоб отримати ці вільні дні. Якщо весілля, то, наприклад, тільки 2 дні. Якщо там, не дай Бог, поховання, також 2 дні. Але якщо батьки дзвонять і кажуть, що дитина себе погано почувається, там щось сталося, тобто це також я можу сказати, що вони мене повідомили. Головне – повідомлювати і не думати, та, це школа, нічого страшного. Країна компромісів, і треба все проговорювати і все обмовляти. Як гуртки? Чи є якісь в школі, всередині школи, якісь гуртки? Такого, в принципі, нема. Нормальна голландська школа – це всі гуртки поза школою. Поза школою. Но всі діти, вони ходять обов'язково на спорт, на футбол, дуже популярний, теніс. В кожному місці, в кожному селі. Тут є федерації спортивні і також музикальні школи. В цій школі, де ми зараз знаходимося, також є музикальна школа. Тобто діти після школи приїздять сюди на велосипедах чи... В цій будівлі? Так. А якщо, наприклад, якийсь день народження, як звичайно, якщо учня день народження, як це відбувається? Він приносить якийсь торт чи як це? У початковій школі вони ще святкують. У великій школі, в середній школі – ні. Просто отримують маленький подарунок і ми співаємо пісні. Голландські пісні, готуємо їх до голландського суспільства. Це як урок голландського суспільства. Але загалом в великій школі… Дитина не пригощає всіх конфетами? Ні, такого немає. У маленькій – так, але є правило, що ніяких цукерок, ніякого цукру. Все або фрукти, в кожної школи є свої правила. Починаємо завжди, що тут є кожна дитина має право йти до школи, і не кожна дитина може в нормальній школі функціонувати. І це спочатку з ментор і дитина якби фіксується. Приймається сигнал від дитини, що щось не то, і потім обговорюється з ортопедагогом і також з батьками. І якщо є дуже багато методів стосовно
програм, які може школа надати цій дитині, щоб, наприклад, з конфліктна є програма, як уникати конфліктів, тобто тренінги. Тобто дуже багато є в великій школі методів і, вони кажуть, ричагів, щоб дитину навчити. Головне, що дитина має навчитися функціонувати у суспільстві подалі, у майбутньому. Тобто, якщо це вже не працює і батьки також можуть до лікаря, домашнього лікаря піти, і до школи, і до психолога, і до нашого ортопедагога. Якщо ми бачимо, що це не працює, і немає сенсу його штрафувати, цю дитину, то є тут спеціальні школи, там, де маленькі класи і більше уваги до таких дітей. І більше часу, щоб їх навчити, як себе вести. Але якщо ви розумієте, що є правила, наприклад, поважати всіх, і якщо не виконуються, і якщо продовжуються якісь сварки, конфлікти, то дитину, якщо порушила безпеку взагалі дітей, інших дітей, ця дитина, і її можуть просто, вони називають шхорсен, тобто вигнати зі школи. І тоді вже проблема муніципалітету і батьків. Якщо, наприклад, просто батьки хочуть змінити школу, це можливо? Ну просто вони не сподобалася їм локація, чи не сподобалася саме сама школа, може вчитель не сподобався. Це можливо взагалі? Це можливо, це вільна країна. Ви можете навіть не пояснювати причини, це ваше право. І якщо ви захочете поміняти, ви можете просто перейти, подивитися, як працює інша школа, і вже та школа повідомляє іншу школу, що ви перейшли. Оцінки. Діти бачать оцінки один одного? В принципі, кожний вчитель по-іншому, але зрозуміло, що вони отримують, вони працюють в нашій школі, вони у кожного індивідуальна програма, і вони бачать, вони працюють самі на комп'ютері, і вони бачать самі, наскільки вони мотивуються, наскільки вони вспівають. Вчитель може сказати, ну, в принципі, нормально зробили, деякі трошки гірше, але у вас є можливість перездати. У них є система SOM Today, вони бачать ці оцінки самі. І у батьків також ця система є, і вони як щоденник, вони бачать, що який буде тест, яка контрольна, чи домашня робота. Тобто це справа дітей і батьків. Дитина має в школі вчитися, а поза школою в неї є хобі, вона має вільний час, треба спілкуватися з дітьми. Тобто такої нагрузки в них нема. А українські батьки привикли, що треба зразу нагрузити, і дитина має все робити. Це, в принципі, є плюси і мінуси. Якщо у вас є можливість нормальну українську мапу мені, скажіть, де її можна купити, тому що бачите, там зразу дітей, а що це таке, що Донецьк, Луганський, Крим? Я кажу, ну, це така ситуація зараз. Ми переможемо і дуже скоро. Якщо ви почули, як діти співають, то все буде добре. Все буде добре. А тут у вас матеріали шкільні. Так, у нас це є аркуші, там, так, ручки, все, що дітям потрібно. В принципі, в маленькій школі вони взагалі отримують все, а в великій школі діти мають це все самі купувати, але для українських дітей просто окрема ситуація, тому вони отримують тут все. Книжка TAL Complete, це рівень А2, ми починаємо зараз рівень А1, вони з вчителем навчаються, вони самі навчаються, а також вони виконують вправи онлайн на своєму комп'ютері. Мені ось ця сподобалась. Ніндзя.
Так, цікаво. Є талант. Ну, голландський вчитель скаже, всі молодці. Кожна робота 10 балів. У них 10 балів – це вища оцінка. Це їдальня, так? Ні, тут. Шкільна їдальня. Кабінет, там де труда і вся техніка. Це ми зробили зараз, щоб вони могли пограти. Головне – Україна. Ну. Ти повернулися з уроку фізкультури. Вам подобається фізкультура? Так, просто прекрасно. І унікально те, що діти ще тут навчають, можуть, мають змогу навчатися в українській школі онлайн. Тобто ми також даємо дітям, які це бажають. І це, в принципі, обов'язково. Тобто, правило, бачиш? Що там, стукати? Якщо двері закрита, то не можна. My name is Irma Lansing. I am the head teacher, the director of the school in Neede. ISK Neede, International Class for Ukrainian Young students. We participate with three communities, Lochem, Haaksbergen and Berkeland, and all the pupils from those places come over here because it's very important to give education in the neighborhood of the place the pupils live. That is here, that's here in Neede, and that means that we have quite a team with teachers, professional teachers, for our students, and our lessons are Dutch, a lot of Dutch, English a little bit, mathematics, we have sports and we have and we have music for the children. That's very fine because you get happy when you play music and you sing. The music lessons are given by a Ukrainian teacher. And we have one of the teachers from Ukraine, so we can always translate for the children. It's very important because every day is different. Every day is a challenge for the young people, and we notice that very carefully. We are sitting in a very nice building, very, very nice, and we hope to sit here for a couple of years because we like it over here. The students have fun, they like it over here, and we are very happy to give information and knowledge to those these people. Thank you. Дякую. It's very good. Thank you. Thank you. Thank you for your intervention. Thanks very much, and thanks for all your work and letting us film it. Yeah, thank you. У вас є хім? Yes. У вас є хім? Восход? Хим восход? Но. Не? Фоні не ле? Не. Чесно, ти не мав. Лера, кухати не тяв. Хет-хат-хут. Назад? Хет-хат-вал. Хет-хат-хут. А якщо погано, як сказати? Хет-хат-нит-хут. Алтайт-хут, е? Я. Алтайт-хут. А, ну всегда хороше. Все время. Алтайт-хут, е? Назад? Вот так вот. Смайл. Мене звати Марія Булдова, я також тут приїхала під час війни і наразі проживаю у Борне. Там ми маємо також такий притулок під назвою Дезваненгоф, де 100 українців живуть разом та щось творять. Тому на базі нашого закладу, так би мовити, ми створили, я створила хор «Соловейка» з жінок та дітей. І я замітила, що зараз наші діти, вони стали найбільш патріотичні в цьому плані, і вони просять кожен урок розпочинати з гімну, тому що для них це важливо. Зараз мене має змогу навчатися в українській школі по онлайн-програмі. І, будь ласка, розповідай мене. Я вхожу. Зараз. Вот тут уроки мої. Це контрольні.
Я їх тут ділаю. Вона має змогу також під час навчання тут займатися по українській програмі. Тобто дається... Ці уроки можна в будь-яке час робити. Вони з'являються. І це тільки зроблено для українських дітей. У нашому розкладі є час для того, щоб вони займалися по українській програмі. В розкладі вашої школи є час, щоб діти займалися по українській програмі. І, в принципі, у всіх школах голландських ІСК, тому що система українська оцінена, і вона дуже добра і висока. Яка ваша третя пісня? Ми з України. Хочете заспівати? Так! Да. Залетіла хижим птахом, промінна ворожа сила, розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила, ворогів серця порожні, та стає з руїн країна, ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина, ми один за одного. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, вам. Вам дякуємо.